Один із пацієнтів запитав мене, він використовує ендотерапію і бачить її ефект на собі, запитав, чи може він замовити для свого сина. Сину 17 років. Я відповідаю на це питання. Ендотерапію дійсно можна приймати з 16 років. Але додатково мені потрібно бачити аналізи, щоб ми бачили, на якій стадії формування яєчок у цього парубка на зараз. Тож, я йому пропишу інтенсивне схуднення для того, щоб він знизив вагу, тому що у нього зайва вага, і підвищу одночасно йому тестостерон, збільшуючи інсулінову чуттєвість. Тобто це буде удар з двох сторін, який допоможе цьому хлопцю підрости та покращити своє здоров'я.